продовжуємо. Окремий клас атак, який винайшли, це так звані диференціальні лінійні розпізнавачі. Тобто це поєднання двох технік різнородних у певне єдине, що дозволяє нам щось зробити краще. Мабуть, спочатку треба пояснювати, а потім формулювати. Значить, ми знову розглядаємо наше фольє як композицію двох штуків. Для шифру Е1 у нас є певний диференціал із якоюсь ймовірністю. Тобто у нас є альфа, що виходить бета. Для шифру Е2 у нас є певна лінійна апроксимація. Кореляція цієї апроксимації буде епсилон. Задача поєднати техніку проходження диференціалів через першу половину шифру з технікою розглядання апроксимації на другій половині шифру. Будемо вимагати, що в нас що мені каже мій хворий розум? Мабуть, треба ось так все ж таки. Ну, ми вимагаємо, щоб одиничні біти в бета і одиничні біти в гамма стояли на різних позиціях. Ось. Навіщо ми це вимагаємо? Скажімо, беремо ми два вхідних текста. Ось у нас X, ось у нас X альфа. Вони проходять через шифр Е1. Тут одержуються певні проміжні тексти. Ну, XT, XT'. І з певною імовірністю різниця цих двох текстів буде бета. Але бета ми обираємо так, щоб в цих іксах змінювалися лише такі біти, які не афектуються маскою гамма. Відповідно, якщо ми далі розглянемо шифрування іншої половини, і одержимо тут якийсь ігрик, тут якийсь ігрик-штрих, то бачимо, що у нас буде тут же скалярний випадок. Плюс дельта на Y. І буде апроксимація гамма на XT' плюс дельта на Y'. Ну, вони обидві дорівнюють якісь константі. Ну, або нульова, або одиниця, так? І ось ці два значення вони є однаковими, тому що з XT і XT' обираються лише ті біти, які не змінювалися. Тому якщо ми це все прирівняємо одне до одного, то побачимо, що у нас... Вибачте, я так зроблю, так? Повинна виконуватися ось така рівність. Тобто сума певних бітів Y і сума певних бітів Y' повинна бути однаковою. Відповідна схема так.
Ну, ще раз, тут в цій схемі проходження. Чи все зрозуміло? Тобто ми підганяємо два вхідних тексти. Вони десь тут посередині перетворюються у шифр тексти, що змінюється в певних бітах. Але потім ми розглядаємо апроксимацію другої половини нашого шифру, і ті біти, які змінюються, в цю апроксимацію не входять. Тобто розглядаємо лише те, що залишилось однаково. Відповідно, і на виході ми повинні держати однакові значення. Тому що ну, ось це сума бітів виходу апроксимується цією сумою бітів входу. Тобто, чи то з додачою нуля, чи то з додачою одиниці. Ось. Ну і будуємо схему. Значить, я розповідаю зараз так, як це було в оригінальних роботах, тобто тут атака розпізнавання. Ми відрізняємо блоковий шифр від випадкової перестановки. В схемі статистичної атаки, яку ми ще на першолиці наводили, ми це використовували, коли розшифровували на один раунд назад. І якщо виконувалась гіпотеза, що це коректний ключ, то мали блоковий шифр з відповідними розподілами. А якщо виконувалась гіпотеза, що це некоректний ключ, то фактично ми там вважали, що там випадковий шум. Тобто це випадкова перестановка. Ось. Не зводжу зараз до цієї схеми, бо хворий. Боюсь, що нафакати. Так, значить, у нас є... Альфа-гамма переходить у дельта, це, ну, власне, диференціально лінійна апроксимація. Перевіряємо імовірність, що у нас дельта омега є x, лінія дельта омега k, x плюс a. Якщо відхилення цієї імовірності від однієї другої співпадає з тим, що ми очікуємо тут, то це блоковий шифр. Якщо воно співпадає із нулем, то це випадкова перестановка. Так, давайте це зараз позначимо. Ну, тобто, ще раз, ця диференціальна лінійна апроксимація, вона має певне відхилення від однієї до другої. Чому? Тому що у нас на виході лінійна апроксимація, котра має відхилення відміни від однієї до другої. Ось. І якщо ось це буде відповідати цьому значенню, значить, це коректно, ну, це блоковий шифр. Якщо
Ну, для випадкової перестановки воно може дорівнювати або не дорівнювати знаковій ймовірності. Для блокового шифру ми очікуємо, що воно буде дорівнювати, якщо в нас там кореляція позитивна, та не дорівнювати, якщо кореляція негативна. Ось так. Ось. Відповідно, ближче до нуля буде одиниця. Ну, то дивимося на цю різницю. Ось. Якщо це буде схема класичної статистичної атаки, то фактично ми обираємо той ключ останнього раунду, для якого ця різниця буде найбільшою. Тому що для некоректних ключів воно повинно бути ближче до нуля. Ось. І головне питання, яке залишається в цій схемі, як власне оцінювати цю величину. Бо ми сказали, що вона є, але не сказали, як її рахувати. Там дуже цікава ситуація. Чому? Перші роботи, це, якщо не помиляюсь, Ламфорд і Хелман, вони розглядали тут лише такі диференціали, що мали ймовірність 1. Тобто це абсолютно очікувані диференціали. І це виглядає дивно, але, скажімо, на 3 раунди схеми Фейстеля такі диференціали можна притягнути. Тобто для 3-раундової схеми Фейстеля, для 2-раундової схеми Фейстеля можна притягнути диференціал із ймовірністю 1. А, це розбиття, це ж не обов'язково на однакову кількість раундів. Тобто, у нас є певна лінійна апроксимація цього шифру, там, що охоплює, скажімо, 6 раундів. Є там атака, так? Відповідно, диференціальний лінійний розпізнавач може додати ще певну кількість раундів до цієї атаки і охопити її. Ну, там 2 чи 3, скажімо. Ось. І питання лише в тому, як зміниться складність проведення атаки. Тобто, нам потрібно вміти оцінювати цю величину. Якщо тут ймовірність 1, то власне ми оцю різницю вона буде обчислювати через цю кореляцію безпосередньо. Ну, кореляція — це відхилення навпаки. Так. Ось. Диференціали з ймовірністю 1 — це дуже таке дороге задоволення. Їх мало. Тому наступна робота — це Біхам і соавтори. Соавторів не пам'ятаю наразі. Вони розглядали вже загальний випадок, коли тут ймовірність диференціалу не один, а якась. І з нього виводили певні оцінки на ось цю величину. От. А потім вийшла робота, фамілія цього автора Лю, а ім'я... Якщо я не помиляюсь, воно повинно читатись як Джецин. Але, ось це точно читається як Цзи. Ось, а ось це не пам'ятаю. Ну, тому будемо казати, що це Лю. Ось, і він показав, що у Біхама там були методологічні помилки. Тобто там... фактично, він там десь маніпулював незалежністю цих диференціалів і апроксимацій між собою. І воно в деяких випадках давало некоректні результати. Він навів приклади просто. Ситуація, де воно дає некоректні результати. Ось. І запропонував методологію, як, власне, оцінювати цю величину. А ми зараз формулюємо просто основну теорему. Всіх таких бета,
що бета з гама не мають спільних одиничних бітів. Імовірності шифру є один, ну, за словом, звичайно. Не обов'язково, тому не будемо. Тому би цих сором. Я не виписував строго формалізацію, але здається, всі ці методи працюють лише для марковських шифрів, ну, як і класичний лінійний криптоаналіз наразі. Тому тут я десь там опускаю ключі, опускаю осереднення. Ось. Так, тоді. Ось ця величина оцінюється як відхилення оцього безкришечка на квадрат кореляції ось цієї лінійної апроксимації гамма-тетки. В термінах кореляції дуже просто відхилення, знов-таки, це кореляція Маркова. Тому якщо тут просто чесно обчислити, то буде епсилон 0 дорівнює ось це мінус ось це. А ось це фактично кореляція, ну, похідної, фактично, так, в індикатору. Ну, бокс. Форму бачите? Ось. Відповідно, як змінюється складність? Складність буде визначатись квадратом цієї кореляції. Так. То там, ну, там статистична гіпотеза, що х-квадратом розв'язується класичним методом Пірсона. Воно буде обернено пропорційно до ось цієї різниці, або її квадрату. Квадрату, здається. Ось. Ну, і ось тут воно, здається, збільшується. Але отут кореляція буде в четвертому стані. Воно в якомусь місці зменшується, в якомусь місці збільшується, і наразі сказати, що там буде, складно. Ось. Для деяких шифрів воно дає перевагу, для деяких не дає. Іллю от з цієї теореми розглянув всі ті шифри, які були поламані диференціальним лінійним криптоаналізом, до нього перевизначив оцінки стійкості. Ну і там наразі, знов-таки, для деяких шифрів це найкраща існуюча атака, які існують саме ось такого виду. Доведення не складне, але дуже гримістке, тому я не буду його наводити. Там півсторінки якихось формульних перетворень лише. І все. Ось. Але Лю не зупинився на досягнутому. Він далі запропонував поєднувати, ну, у нас є диференціальний криптоаналіз, є його модифікація. У нас є лінійний криптоаналіз, є його модифікація. Відповідно, аналізу диференціальних використовувати аналіз диференціальних вищого порядку. Тобто замість цих альфа-бета класичних диференціалів там обираються диференціалі вищих порядків. Знов-таки, чому це може давати профіт? Тому що ми розглядаємо не весь блоковий шифр багаторандовий, а лише його частину. А якщо у вас мало раундів, то у вас може бути, ну, от, саме такі методи, які для повного шифру не дають зовсім нічого, а тут вони щось можуть дати. Щось суттєве, за що можна зачепитися. Ось. Знов-таки,
Можна розглядати лінійні апроксимації, можна розглядати білінійні апроксимації. Тобто там, відштовхуючись знов-таки від робіт Куртуа, де ці білінійні апроксимації для ДЕСу були знайдені вручну, ось. Ще навернули декілька раундів. Там, здається, навіть для всіх 16 раундів ДЕСу якось так побудували. Може помилятися, тому не буду стверджувати. Цього виявилось замало. Іллю побудував диференціальну білінійну бумерангову атаку. Ось. Дешифр ділився на дві частини, тобто будувався бумеранг, але замість імовірності диференціалів першої частини, там брався диференціальний білінійний розпізнавач. Ось. Ну і тут вже все. Заспокоївся. Ось. Наразі після його статті щось суттєве в цій царині не було запропоноване. Ось. З теореми Лю випливає очевидний метод захисту від диференціально лінійних розпізнавачів. Якщо ми довели, що в нас, там, скажімо, для 6 раундів вже не буде існувати ані суттєвих диференціалів, ані суттєвих лінійних апроксимацій, ну, то треба взяти щонайменше 13 раундів. Щоб жодне розбиття шифру не давало вам переваги ось тут. Щоб воно мало і малі імовірності диференціалів, і малі потенціали лінійних апроксимацій. І все. Ось. Знов таки, для SP-мереж оцінки є на малу кількість раундів, тому там загалом мала кількість раундів. Для схемфестеля та їх узагальнень, там кількість раундів вже повинна бути значною. Ну, тобто, щонайменше 32 наразі. Ось. Ось так. Да. Може, у вас є якісь питання? Жодних питань. Добре, тоді робимо другу семантичну паузу.